Тетяних красунь стартував. Ринки заполонили живі хвойні, а в магазинах ще з листопада продають штучні деревця. Щороку перед дніпрянами постає складне питання. Тож, які ялинці бути? Про новорічні тенденції розпитаємо у наших народних експертів. У мене вже років так 13 штучна. А чому обираєте штучно? Якось вигідніше більш. Елочки нету. Ну, разве что гирлянда висит, потому что когда блэкауты там или, ну, и на батарейках и такая, да. А саму елочку и вот это у мишура, эти. Лучше эти денежки, которые потратить на игрушечки, лучше в ЗСУ. Постійно штучно, так. Ну, и якось жалко таку ялинку вже живу, поэтому штучні. Штучні зараз це таке актуальне. Ну, чесно кажучи, ще не вирішила, але я мрію про штучну. Тому що, ну, по-перше, вона не на один рік купується, по-друге, з нею менше клопоту, її легше встановлювати, монтувати, потім її не треба викидати, думати де. Мабуть, штучну все-таки. Ну, я, звісно, ніяко не хочу ставити ялинку, бо зараз не до свят. Але приїжджає моя улюблена донька з іншої країни. І вона дуже просить, щоб ми поставили ялинку. Так що, ну, напевно, треба дітям влаштовувати свято, бо без свято життя не буде взагалі. Штучно, звісно. Чому? Ну, у мене четверо дітей, ну, коли ще нормально ставить. Ну, по ціну, звісно ж. Знати, дорога жива? Ну, дороговато буде. Так. Штучно. Чому? Та я вже багато років ставлю штучно. Мені дерев жалко. А які ще не є переваги? Економія грошей. У нас штучні. Уже многі-многі роки. Ми а чому за екологію. Так? Штучно. Чому? Тому що це екологічно, гарно і на довгі роки. Ну, тому ялинку будемо ставити штучно. Один раз поставив, жодних проблем. Все так. І так дешевше виходить. Ні те, ні інше. Де живу ці гілочки. Як це називається? Я не знаю, це сучасні ялинки, коли це не ялинка, а гілки від неї просто зв'язують і все. Це, я просто дуже люблю запах гілки, цей живий, не штучний. Але гілок жалко, шкода, да. Тому ці об'язання – це такий варіант між тим і тим.